Вітаю, як завжди, у цій порі новини на відкритому. Я Юлія Демченко, і про події середи найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Відсьогодні в Україні стартував черговий етап послаблення карантину. Знову можна проводити культурно-мистецькі заходи. Щоправда, без фан-зон, натовпу та в масках. У Дніпрі за вікном плюс 35. Від такої спеки плавиться не тільки асфальт, а й люди. Готуйтеся до занурення. Пляжі Кам'янського готові приймати відпочивальників. Стадіони і спортшколи відкрито. Через 2 місяці карантину на спортивний килим вийшли художні гімнастки. І тепер про ці та інші події більш детально. Без фан-зон, натовпу та в масках. Відсьогодні в Україні стартує черговий етап послаблення карантинних обмежень. Знову можна буде проводити культурно-мистецькі заходи. Щоправда, кінотеатри ще залишатимуться закритими. У Міністерстві охорони здоров'я розказали, яких рекомендацій слід дотримуватися. На вході мають бути місця для обробки рук антисептиками, інформаційна поліграфія. Також під час проведення заходів збільшать кількість пунктів контролю на вході. Особливості відкриття і проведення культурних заходів, а також закладів культури – це всім працівникам проводиться температурний скринінг, відбувається обробка рук антисептиками на вході як працівників, так і всіх відвідувачів. Заборонено фан-зони, а також інших місць масового скупчення населення, які не дозволять дотримуватись соціальної дистанції. Контроль квитків на вході повинен при можливості бути організований сканерами штрих-кодів. Відкриття дитячих таборів поки під питанням. Про це під час брифінгу повідомив очільник МОЗ Максим Степанов. Цьогоріч області планували відправити на літній відпочинок понад 1 мільйон дітей. Однак у міністерстві наразі вивчають, наскільки це можливо, враховуючи, в табори з'їдуться діти з різних регіонів, а це підвищує ризик інфікування. Ми дуже ретельно аналізуємо, в який спосіб, як саме, як дати рекомендації щодо відкриття дитячих таборів. Я думаю, що нам ще потребує декілька днів, в тому числі ми будемо консультуватися, і це рішення буде прийматися на уряді, і ми відразу буде повідомлення всім щодо відкриття дитячих таборів. Сьогодні частково відновлюється пропуск людей і транспорту через лінію розмежування на контрольних пунктах Станиця Луганська і Мар'їнка, повідомляють у Держприкордонслужбі. Пропускатимуть щодня з 11 до 14, передусім тих, хто їде для перерахунку пенсії на ЗНО та має необхідні документи. Перетнути лінію розмежування можна буде виключно в масках і по кілька людей. Всім, хто слідує з тимчасово окупованої території, будуть проводити температурний скринінг. Прикордонники радять людям не перетинати лінію розмежування без зайвої необхідності. Нові перемоги над ковід. З лікарні Мечникова виписали ще 5 пацієнтів, які побороли коронавірусну інфекцію. У медзакладі згадують, усі хворі були у вкрай небезпечному стані. Вони поступили з важкою формою пневмонії і перебували в реанімації на апаратах ШВЛ. Було непросто, згадують медики. Пневмонія від COVID-19 має свої особливості, але зараз недуга відступила. Усім пацієнтам провели двократне ПЛР-тестування, воно негативне. Я врач, мой врачебный стаж уже более 30 лет. И болезнь эта еще мало изучена. И я на себе вот прочувствовала клинику, развитие заболевания и как коварство. Те формы лечения, те протоколы, которые мы применяли раньше, здесь не работали интуитивно. Пользуясь опытом американских, израильских коллег, которые постоянно были на связи, мы давали те лекарства, которые помогали этим людям выжить. Они справились с заболеванием, сегодня уже активны. И после двукратного ПЦР-исследования мы их выписываем домой.
На Дніпропетровщині провели вже понад 22 тисячі лабораторних досліджень на коронавірус. Серед них 3,5 тисячі – це тести імуноферментного аналізу. Вони не використовуються для встановлення діагнозу, але допомагають у підтвердженні результатів і визначають рівень антитіл у крові. Зазвичай ІФА-тестування проводять тим, хто перехворів на COVID-19 або знаходиться в зоні ризику – рятувальникам, медикам, поліціянтам, медійникам вирішили. Перевіритися і журналісти відкритого. Зазвичай тест на антитіла проводять тим, хто має симптоми коронавірусу або ж перебуває в групі ризику. Працівники Нацполіції, Нацгвардії, медики. Це дозволяє розширювати контактних осіб та краще управляти ситуацією з плином коронавірусу. Журналістка Кристина каже, вже давно хотіла здати ІФА-тести, бо під час інтерв'ю контактує з різними людьми. Кожен з них може бути потенційно хворим. Мені кажеться, що вполне можливо, що я знаходжусь в групі ризику, так як наша професія доволі специфічна. Ми їздимо в ту же лікарню імені Мечникова, тому що там часто такі виписують ребят, які переболіли коронавірусом, і тобто там вероятність його підхватити, звініть, теж на високе, так сказати. Наш колега-монтажер Ярослав також вирішив пройти ІФА-тестування. Хоче дізнатися, чи є в нього антитіла до коронавірусу, хоча ним і не хворів. В зоні ризику знаходяться всі люди, тому що це дійсно, по моєму мненню, страшна болезнь, і заболіти може кожен. Я не болел вот за период карантина ничем, в принципе, там ни температуры, ни ОРВИ, ни ОРЗ, ничего у меня такого не было. Да, там насморк, но я считаю, это не критично. Как бы с людьми, которые переболели чем-либо, даже тем же ковидом, я не был в контакті. Здавати імуноферментний аналіз відкритий завітав до обласного центру заготівлі та переробки плазми. Процедура безболісна, триває не більше 10 хвилин. Одна з умов – приходити на ЧСРЦ та з паспортом. Якщо ж ви перехворіли на ковід, то знадобиться ще й довідка про 2 негативні ПЛР-тести. Наші ж результати будуть готові вже за тиждень. Особливо хотілося б відмітити, що ми чекаємо і приглашаємо тих людей, які переболіли пневмониями, ОРВИ, те, которые переболели коронавирусом, особо их, хочу акцент сделать, приглашаем для того, чтобы можно было заготовить плазму и понять, что обследовать и понять, что там есть антитела. На Дніпропетровщині провели вже понад 22 тисячі лабораторних досліджень на COVID-19. Серед них 3,5 тисячі – це тести ІФА. Новий етап тестування проводять не тільки в донорських центрах, а й в лабораторіях лікарень. Плазма крові, у якій виявили антитіла на коронавірус, годиться для виготовлення ліків проти хвороби. Наразі потрібні 300 літрів плазми, а це майже 500 донорів по всій країні. Олександра Філь, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Здайте кров і зробіть світ здоровішим. На Дніпропетровщині до Всесвітнього дня донора пройде акція. Приєднатися до неї зможуть всі бажаючі наступного понеділка, 15 червня. Поділитися кров'ю можна буде з 8 до 13 в обласній станції переливання крові, а також в центрах Кам'янського, Нікополя та Кривого Рогу. Щороку донори регіону здають кров понад 54 тисячі разів та допомагають майже 130 тисячам хворих. У Дніпрі не буде депресивних районів. На цьому наголосив очільник Дніпра Борис Філатов під час інспектування Амур-Нижньодніпровського району міста. Серед об'єктів, які перевірив міський голова – школи, вулиці і парки. Останнім часом їх ремонтували коштом міського бюджету. Подробиці далі в сюжеті. Перший об'єкт, на який завітав міський голова Дніпра Борис Філатов – школа номер 118 з поглибленим вивченням іноземних мов. У закладі осучаснили спортзал, у ньому модернізована система вентиляції, обігріву і охолодження. Капітально відремонтували роздягальні і санвузли. Директорка закладу Інна Щербакова каже, усе це зробили майже за півроку. Раніше вікна були старі, підлога теж стара, все було пофарбовано. Стеля в нас текла, ну, а зараз от ми маємо такий чудовий зал.
Діти ще не бачили, бо ми зараз знаходимося на карантині, але вони вже питали, приходили наші батьки, які вже бачили це, вони дуже задоволені. Відремонтовані дороги, оновлені тротуари і під'їзди. Так тепер навколо багатоповерхівки по вулиці Саранській. Місцеві кажуть, до ремонтів у комунальників не доходили руки десятиліттями. Тепер любо глянути. Проклали оці тротуари. Міська програма, яка Філатову ми вдячні, покрилися крищі наші або дахи, покрилися правильно. Поремонтувалися під'їзди, стали вікна пластикові. Свіжістю дихає Амурський парк. У ньому пані Ірина постійно гуляє з маленьким онуком. Жінка каже, територія змінилася на краще. Єдине місце культурне, куди можна піти. Убран, з утра до вечора персонал заботиться, от бачите, красять. Убирают, все, порядок наводят постоянно. Во время карантина тут мы не заходили сюда, все было обнесено, ни один аттракцион не работал. Ну, от сейчас уже доступ разрешен, и мы с детками гуляем тут. Відремонтована і 56-та школа. Директорка Ольга Рябошапко зазначає, за останні 30 років навчальний заклад не знав жодного оновлення. Тільки нещодавно на школу звернули увагу. Як результат, на вулиці новий спортивний майданчик, а класи з ремонтом. Ми отримали капітальний ремонт даху. Капітальний ремонт фасаду внутрі сторони з заміною вікон і облаштування спортивного майданчику, який зараз став центром культури, здоров'я, спорту нашого мікрорайону. У Дніпрі не буде депресивних районів. Це пообіцяв Борис Філатов, підсумовуючи інспектування ремонтних робіт в АНД-районі. Сьогодні ми поїздили по АНД-району. Ви самі могли убедитися лично в тому, що в некоторых локациях, как говорили местные жители, там, куда не появлялась рука коммунальщика по 50 лет, наконец мы зашли и наводим порядок. За словами мера, ремонтні роботи триватимуть і в інших спальних районах Дніпра. Всі їх фінансують коштом міського бюджету. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». У ліси Зась на Дніпропетровщині п'ятий найвищий рівень пожежної небезпеки. Біду може спричинити маленька іскра, зазначають в обласному управлінні цивільного захисту. Тому в регіоні заборонили відвідувати зелені зони. За дотриманням правил слідкуватимуть лісники, рятувальники та поліція. Відеоспостереження за лісами також вестимуть з наглядових веж. Обмежили і рух транспорту. На Дніпропетровщині лімітували рух машин важчих за 24 тонни. Це необхідно, аби вберегти асфальт від деформації та руйнування у спеку, повідомили у департаменті ЖКГ облдержадміністрації. Обмеження діють з 8 до 23, коли температура повітря перевищує 28 градусів. Перечекати спеку можна у спеціальних місцях для відстоювання. Тих, хто нехтуватиме правилами, штрафуватиме. У Дніпрі за вікном плюс 35, від такої спеки плавиться не тільки асфальт, а й люди. У групі ризику – літні люди, гіпертоніки, вагітні та діти. Як перенести жару без проблем для здоров'я, у прес-центрі відкритого розповів лікар-терапевт Іван Кондратенко. Він порадив не виходити на вулицю в період найбільшої сонячної активності, пересуватися не у громадському транспорті, а в таксі, носити легкий з натуральних тканин одяг, переважно світлих кольорів, і не забувати про капелюх. З раціону виключити смажену, жирну та гостру їжу і більше пити рідини. Що таке рідина? Коли я кажу рідина, в таких ситуаціях це вода, мінеральна вода, слабо газована. Це може бути компот з фруктів, там сухофруктів чи морожених фруктів, це на будь-який присмак. І там може бути неміцний чай, але не кава, але не газовані напої.
Врятуватися від спекотного літа можна на річці. Готові приймати відпочивальників пляжі Кам'янського. До купального сезону оновили пісок, а водолази обстежили і убезпечили дно. Всі елементи пляжного устаткування пофарбували, встановили лави і урни. У зоні відпочинку працює медпункт і чергують рятувальники. Не втрималися від спокуси зануритися у води журналісти відкритого. З початком пляжного сезону мешканці Кам'янського поспішили до води – понизити градус пекучого сонця у прохолодній річці. Пан Микола разом з дружиною вибрався на пляж вперше у цьому сезоні. Каже, прибережна зона порадувала своєю охайністю. Не вистачає хіба що стоянки для авто. Більш-менш так наведен порядок тут. От, порядок – це, во-первых, що от, є куди спрятатися. От. Детские, так сказать, волейбольные площадки. Нужно, чтобы здесь еще организовали стояночки для автомобілів. Не кожен приїде автобусом сюди. А от Олена з донькою не поспішають пірнати. Кажуть, для купання вода прогрілася недостатньо. Тож поки приймають сонячні ванни. Приємно зайти, чисто, удобно. Можна переодеться. Все устраює. Аби відпочинок був кам'янчанам у раді, слідкують медики. Для цього на пляжі облаштований медпункт. Головна вимога до відпочивальників – дотримуватися карантинних правил. Зокрема, зберігати дистанцію. Ми готові приймати всіх людей. У нас тут ведеться обробка. Один раз в тиждень ми робимо генеральну обробку повністю. Єжедневно три рази в день текуча обробка. Рятувальники більше застерігають від порушень на воді. Кажуть, за кілька пляжних днів вже назбиралося чимало історій. На щастя, з хеппі-ендом. Девочка была прямо здесь на пляже, плыли на лодке, девочка перевернулась, мы вовремя успели. Ну, она вроде бы как не испугалась, поймалась за лодку, но мы подошли, помогли выйти на берег, подошли медики, она от помощи медицинской отказалась, и все было благополучно. Напередодні відкриття купального сезону водолази-рятувальники обстежили та почистили дно річки. Держпродспоживслужба перевірила пляж та озвучила своє резюме. На сьогоднішній день правобережна зона відпочинку готова прийняти її відпочиваючих. Всі заплановані мероприятия городской власти виконані в соответствии с требованиями санитарного законодательства. Проведено обследование дна реки, проведены лабораторные исследования питьевой воды, песка, речной воды. До відкриття міського пляжу готувалися більше, ніж місяць, зазначають у департаменті житлово-комунального господарства. З міського бюджету виділили кошти на нові лави, парасольки та пісок. В рамках підготовки було проведено, завезено більше, ніж 300 тонн піску та розплановано. Було встановлено нові лавочки, нові урни, було виконано поточний ремонт цього обладнання, яке знаходиться на території зони відпочинку. На підготовку пляжної зони до сезону з місцевої казни виділили майже півмільйона гривень. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині поліція затримала двох збувачів наркотичних речовин. Правоохоронці вилучили велику партію метамфетаміну, марихуани та опію. Зокрема, у Дніпрі 37-річний раніше судимий чоловік зберігав вдома майже 200 згортків з марихуаною, сліп пакети з речовиною білого кольору, пігулки екстазі. Наркотичні речовини чоловік збував шляхом закладок. А в Нікополі пакетики з метамфетаміном поліціянти знайшли в автомобілі. Місцевий мешканець ховав їх у коробці передач. Усе вилучене направили на експертизу. За обома фактами відкрито кримінальне провадження, триває слідство. У результаті пожежі, яка сталася на днях у квартирі у багатоповерхівці в Новомосковську, помер її власник – депутат міськради і журналіст Андрій Олександрович. Постраждалого чоловіка доставили в лікарню у важкому стані. На жаль, він помер в реанімації від опіків. Про це повідомляє корисна газета «Новомосковська». У цьому медіа чоловік працював головним редактором. Попередньо відомо, перед пожежею в квартирі стався вибух. Правоохоронці поки що інцидент не коментують і продовжують з'ясовувати подробиці. Стадіони і спортшколи відкрито. Через два місяці карантину на спортивний килим ступили найсильніші представниці художньої гімнастики Дніпра. Про перші тренування дівчат після тривалої перерви розкаже наш В'ячеслав Куліш.
На гімнастичному помості – 3 грації. У нестримному пориві вони виконують своє пристрасне танго із м'ячем, булавою, обручем і стрічкою. Так до спортивного життя після карантину повертаються 16-річні гімнастки. Дівчата тренуються щодня 3-4 години. Зізнаються, перші тренування даються важко. Для нас, для гімнастики, це дуже багато. 2 місяці сидіти вдома, і тепер ми повертаємося в повну роботу. Наверстуємо те, що ми потеряли немного на карантині. Перші дні було тяжело, зараз вже 3-ю неділю, в принципі, легче. По броскам не все упущено, а от прыжки було тяжеловато. Анастасія робить розтяжку і сідає на шпагат. Це не проблема для дівчини, яка 13 років займається художньою гімнастикою. Каже, аби під час карантину не втратити спортивну форму, постійно підтримувала її вдома. На карантині я підтримувала форму. Це не складно бігати крос на вулиці або... когда уже вышло послабление. А дома также можно подкачку делать, растяжку. Это очень важно для спортсменов. И форму можно и дома поддерживать. У кожної гімнастки є свій улюблений спортивний снаряд. Анастасія обожнює вправи із м'ячем. Красу та елегантність тут важливо поєднати із точністю гімнастичних елементів, пояснює вона. В упражнении с мячом это такой вид, что нужно, чтобы перекаты были очень красивые, по дотянутым рукам, до кончиков пальцев. Это всегда очень ценится, чистота исполнения. А мне сложнее всего элементы, потому что за них тоже много баллов зарабатываешь. И нужно, чтобы все было чисто, красиво, на растяжку, правильно, выворотно. Это все тоже очень важно. А ось у Юлії найулюбленіше спортивне знаряддя – булави. З ними спортсменка відчуває невидимий зв'язок і навіть розмовляє. Щойно дівчина підкидає у повітря булави, як за мить вони знову в її руках. Їх 2, і якби не уследити, що за одною, то за второю, потрібно їх відчувати. Якби я завжди розмовляю зі своїм предметом і коли роблю броски, я як розраховую, відрабатую, заучиваю все на одне і те ж місце бросаю. І це мені допомагає. Ці юні зірки вже мають звання майстра спорту України і входять до національної збірної України. Дівчата-переможниці командного національного чемпіонату у групових правах та срібні призерки Всесвітньої літньої гімназіади 2018 у Марокко. Вони красиві, всі втрою. Вони талантливі, кожна по-своєму. Но они члены сборной команды Украины. К этим детям уже относишься и с уважением, и надеешься на их опыт и на их большую любовь. Потому что в первую очередь это преданность любимому делу, дожить до этого возраста и показывать хорошую, интересную программу. В залі місцевої спортивної школи гімнастки поступово набиратимуть форму до чемпіонату України. Змагання заплановані на кінець літа. В'ячеслав Куліш, Костянтин Кесер, OpenNews, телеканал «Відкритий». Такою була остання інформація випуску. Бажаю вам побільше яскравих перемог і не лише спортивних. Залишайтеся з «Відкритим» і нехай щастить!